На Закарпатті триває мисливський сезон. Працівники поліції проводять перевірки полювань та інструктують щодо дотримання усіх правил. Вони наголошують на обов'язковій наявності усіх необхідних документів. Так, оскільки на Закарпатті триває мисливський сезон, співробітники поліції постійно проводять зустрічі, інструктажі з самими мисливцями, з власниками мисливської зброї. Тобто під час цих зустрічей їм, звичайно, наголошують на правилах поводження зі зброєю, нагадують їм про вимоги законодавства, тобто про правила полювання, де можна полювати. Співробітники поліції Закарпаття постійно працюють із мисливськими організаціями, щоб не допустити порушень ними вимог законодавства. Так само перевіряють документацію, тобто дозвільну документацію на зброю. Зараз у нас на території Закарпаття налічується майже 17,5 тисяч власників мисливської зброї. Кожного з них перевіряють. Перевіряють і за місцем проживання умови зберігання зброї, чи витримані всі вимоги і норми. Ну, як я вже говорила, звичайно, обов'язково нагадують про правила, власне, полювання. Також наголошується на потребі наявності усіх дозвільних документів не лише під час полювання, але і при перевезенні здобичі. Серед них – посвідчення мисливця, щорічна контрольна картка обліку із відміткою про сплату державного мита, відповідний дозвіл на право користування мисливською зброєю у разі її використання. Трапляються випадки дуже рідко, до прикладу, коли може неправильно зберігатися зброя, тобто є певні вимоги щодо її зберігання, до прикладу, в сейфі і так далі. Ну, це вже, власне, виявляється під час перевірок за місцем проживання власників зброї. В таких випадках, звичайно, притягуються осіб до відповідальності, ну і в подальшому це вже береться до уваги, коли людина хоче чи то продовжити, чи отримати дозвіл. Робота поліції із мисливцями Закарпаття ведеться постійно. Превентивна діяльність та відповідальність самих мисливців на досить високому рівні, кажуть у поліції області.